19 квітня увесь світ відзначає День Європи, і чинив імені Петра Могили не є винятком. Саме у цей день жителі міста разом з нашими студентами зібралися на Соборній площі для проведення різноманітних святкових заходів та урочистої ходи. Цього року у центрі міста відбувся яскравий фестиваль, на якому студенти вузів та школярі представляли певну країну Європи. Наш університет презентував одразу дві країни – Іспанію та Португалію. Про те, яким чином велася підготовка до Дня Європи, ми дізналися у Горбатко Івана, який вже третій рік поспіль приймає участь у цьому заході. Третій рік, якщо я не помиляюсь, проводиться День Європи в нашому місті. Тобто завчасно всі знали, що буде відбуватися День Європи. В університеті було оголошено, які країни ми представляємо. І поступово, можливо, почалась підготовка, там, починаючи з концертної програми і закінчуючи фотозоною. Подивитися на результат роботи студентів прийшов ректор нашого університету Леонід Клименко. Я хочу сказати, що чому саме ми обрали Іспанію і Португалію. Да? От такі речі, що у нас є дуже щільні зв'язки і з Іспанією, і з Португалією в той же час. В Іспанії наші студенти зараз і в минулому проходили стажування в Кадісі. Це самий край уже Європи, далі вже йде Атлантичний океан. Також миколаївці мали можливість спостерігати ходу, яка прямувала вздовж усієї соборної вулиці і зупинилася перед сценою. У ході кожен навчальний заклад представляв свою країну, показуючи народні костюми і танці. Так, наприклад, колону студентів Могилянки вів вперед сам Дон Кіхот та його вірний зброєносець Санчо Панса. Вот, Дон Кіхот, вот это Европа, вот это настоящая Европа, это уровень, это стиль, понимаете? Это... Очень стильно, конечно. Це настрій, це емоції, це дуже круто, це дуже круто, справді. Так? Естественно. Дон Кіхот, Санчо Панса навіки. Ось таким чином цього року Миколаїв та Могилянка святкували День Європи. Гарного настрою, друзі, та до нових зустрічей. Ігор Кочерешко, Іван Слободяник, Петро Могила, тебе.